Згорілі стіни колишньої меблевої фабрики демонтували і взялися вивозити будівельне сміття, яким наразі завалена вся територія. Рішення про ліквідацію приміщення ухвалили кілька співвласників цього майна. Кажуть, іншого варіанту не було. Отримали висновки, що технічно використовувати дану будівлю неможливо. Деякі експерти навіть встановили, що будівлю знищено. У зв'язку з тим, що згоріло перекриття, криша і в результаті великої температури горіння використовувати навіть стіни було страшно, тому що вони могли не витримати тої нагрузки, щоб навіть якби ми замінили перекриття. Нагадаємо, приміщення меблевої фабрики спалахнуло вночі на 2 липня. За кілька годин там вигоріло майже 2000 квадратних метрів. Пожежа зачепила й сусідні будівлі. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальну справу, а у ЗМІ з'явилася інформація про умисний підпал господарського приміщення. Наразі слідчі розглядають декілька версій загоряння. На даний час розглядається декілька версій виникнення пожежі. Перше – це коротке замикання і підпал. Це головні версії. Для встановлення причин пожежі було вилучено велику кількість об'єктів з даної пожежі, призначено ряд експертиз, виконання яких на даний час триває в різних експертних установах міста Києва. Що насправді відбулося липневої ночі, слідство ще має встановити, а поки співвласники згорілої фабрики вирішили звести тут нову будівлю. Тут буде така ж сама будівля, торгово-офісна, буде підземний паркінг. Виробництва не буде, тому що тут поруч є житлові будинки. Перший поверх буде торговий, і зверху буде 3 чи 4 поверхи офісних. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Володимир Паламар для інформаційного випуску.